Одразу розпочнемо із того, що про що я вже торочу днями. Фактично, що вчора цілу тираду присвятив, сьогодні продовжу цю тираду говорити про те, що треба високо цінувати те, що ми маємо. Ми маємо зараз просто фантастичні. Зміни в кількості російських пускових і не лише пускових установок зенітних ракетних комплексів, але їхніх РЛС. просто тотальне знищення їхньої протиповітряної оборони. Ні, не можна говорити, що її вже немає що вона вже знищена, але це віконечко операція «Чисте бо так би мовити, вона прорубується все активніше і активніше, друзі. І от учора буквально стало відомо про те, що Генеральний штаб це офіційно підтвердив про те, що ще дві пускові, навіть не просто пускові, дві батареї ЕС 400 знищені. В тимчасово окупованому Криму і ще одну е, батарею С-300 комплексу. Е, це просто вау. Це реально вау, тому що. Це такі одиничні речі, хоча їх, в принципі, в окупантів багато. Я про комплекси протиповітряної оборони. Але те з яким темпом, з якою швидкістю з якою успішністю сили оборони останнім часом виносять такі пускові установки, це реально просто-напросто шалено вражає. От вам, будь ласка, свіже відео вчора надвечір з'явилося від 14-го полку збройних сил України зі знищенням російської е, е, зенітно-ракетного комплексу БУК М2 ударом із Хаймарса, робота 14-го полку через. Я повторююся, виявили глибоко в тилу. Завдали удару. Хаймарс прилітає. Навіть якщо не знищує просто це все в хлам, але точно, ну повірте, ось ці суббоєприпаси, касетні частини від Хаймарса. Вони точно призводять до того, що установка більше не може використовуватися як підсумок, лише за червень. От зверніть увагу на таку мапу її зробив такий паблік військовий віщун. Вона називається хлопці. Дуже хороші осінтери. А так, от вони нанесли такими ореолами червоним кольором. Це триста чотириста там жовті, ще менші радіуси. Коротше. Це всі нанесені, візуально підтверджені е, на фото, на відео знищення лише впродовж червня, тобто впродовж цих неповних двох тижнів е, російських зенітних ракетних комплексів. Станом на зараз ми маємо мінус два «Бук», мінус два тори, мінус три оси. Чотири РЛС російські і чотири пускові установки до комплексів С-300 С-400. на додачу до цих цифр військові віщун за своїми даними додає і ще ті, що не були поки що, принаймні поки що публічно оголошені, але ж, звісно, всі мають свої контакти, всі мають свої інсайди у військо. так, от військовий віщун до цього списку додає ще дві або три. Пускові установки, ну, в принципі, зеніт рак... ракетні комплекси БУК, один ТОР, п'ять РЛС, ще два панциря, від восьми до десяти пускових установок С-300, С400 і один командний пункт комплексу С. -2. 400. це, вочевидь, в Криму. Це просто шалені цифри. Це просто шалений порядок цифр, який е, зашкалює. І вже зараз дійшло до того, що Буданов, наш глава розвідки, вчора сказав, що окупанти своє аналоговнєтне, ну просто новітнє С 500 е, комплекс зенітно ракетний переміщає до Криму. Е, ну і з таким е, знаєте, насмішкою неприхованою каже про це. Буданов цікаво. Подивимося, чим це все закінчиться. Реально, С-300 затикам саме взагалі ні-ні. Не здатне справлятися взагалі з будь-якими насправді що снарядами від Хаймарсі, вони не здатні справлятися. Що ж буде із С 500 Дуже хочеться побачити його перше ураження, і реально я наголошую на цьому друзі. Цінуйте це, тому що два роки тому на початку повномасштабного вторгнення ми раділи кожному танку, знищеному деінде під Києвом, Харковом чи Миколаєвом. Зараз ледь не щодня знищуються російські пускові зенітні ракетні пускові РЛСки до зенітних ракетних. Комплексів, і ми такі. Ну це вже перейшло в статус буденності. Не треба так, це не буденність, це величезні, величезні досягнення нашого е, війська, і е, це до речі, ще немає західної авіації. А окупанти її ну реально дуже і дуже бояться. Вони зараз е, моніторять, так би мовити, прощупують всі наші аеродроми. Звісно, це відомо Васильків. Миргород, там де прилітали ракети, або намагалися прилетіти ракети. Я не буду вдаватися подробиці чи щось там було уражено. Не буду про це говорити про нашу армію. Але окупанти шукають Аеродроми У нас по країні багато, тому треба розуміти, що вони будуть далі прощупувати в очікуванні авіації, тому що вона, от справді, от от десь уже перші F-16, перші платформи від данії я сподіваюся, що мали би з'явитися.